Тактична медицина – невід'ємні знання, які мають бути доступними для кожного, особливо у часи війни. Військові, що захищають нашу країну, обов'язково мають знати, як надати собі та постраждалим першу домедичну допомогу. З метою обміну фахових медичних знань до Кременчука приїхала делегація медиків з Америки, які зі свого досвіду розповіли бійцям тероборони, як надати допомогу на передовій лінії. Деніел Вілбурн, фахівець із Сполучених Штатів, розповів про те, як правильно надавати допомогу у фронтовій зоні та що саме варто першочергово зробити. Сьогодні ми будемо проводити тренінг із швидкої домедичної допомоги для місцевих військових та представників міської територіальної оборони, аби вони змогли врятувати більше життів. Нас, військових медиків, навчили. Ми маємо вміти накладати джгут до того, як в нас влучить куля, що важливіше, ніж вміння користуватись гвинтівкою, тому що ми знаємо, що саме військові більш схильні отримати смертельні поранення. Деніел – парамедик Збройних сил Сполучених Штатів, який розпочав свою кар'єру як морський піхотинець. Він побував у багатьох гарячих точках, де й отримав необхідну практику у військовій медицині. Цими знаннями він вирішив поділитися з українськими військовими. За 15 років служби, 7 років я провів живучи, працюючи і воюючи за кордоном із місцевими мешканцями та військовими. У містах як Ірак, Сірія, Леван та на західному березі річки Леван та в інших гарячих точках Африки. Тому ми вважаємо, що досвід із тактичної медицини, який в нас є, може допомогти не тільки цим військовим, а й мирному населенню, яке в першочерговій небезпеці. Ніякі мовні бар'єри не завадять вивченню важливих аспектів та тактичної медицини. У нас є довідкові карти із тактичної медицини. Також ми підготували презентацію, яка викладена українською мовою. Відеопрезентація англійською, але ми будемо демонструвати все наочно. Аби врятувати жертву, не потрібно знати мови. Ці знання універсальні. За думкою бійців тероборони, обмін практичними навичками у такий час надзвичайно важливий, а отримані знання можуть врятувати багато життів. Зараз такий час, що будь-яка інформація, яку ми получаємо, то є важлива. Любі медикаменти, любі знання, вони не бувають лишніми. Тому ми впитуємо як оті губки, як то кажуть. Обмін то є дуже важливо, то непогано. Ми кажемо своє, вони кажуть друге, і ми доповнюємо друг друга. Ці знання важливі не тільки для солдата на полі бою, а для цивільних громадян. Кожна людина має знати першу допомогу при обстрілах, при опіках, при бомбардуванні. То все рятує життя. Кременчуцька територіальна оборона готова дати відсіч ворогам. І завдяки лекції від американських колег вони знатимуть, як це зробити і залишитись живим та здоровим. Дар'я Кимець, Іван Каченко, Кременчуцькі новини.